Будь ласка, займайте свої місця. Мене звати Даніел Білак. Я очолюю Україна Інвест, і я є радником прем'єр-міністру України. Мені дуже приємно, що не зібралися такі визначні люди. Я навіть не треба їх, напевно, представляти, але я швиденько представлю. Олександр Данілюк, зліва від мене, міністр фінансів України. Оля Трофімцева, замміністра сільського господарства. Борис Ложкін, секретар Національної інвестиційної ради. Максим Нефьодов, перший замміністра економіки і торгівлі. І Артем Ситник, голова Національного агентства, Національного бюро боротьби з корупцією. Ми багато чули сьогодні про труднощі, проблеми, якісь проблемні питання, і всі вони є. І пан Мігареллі зробив прекрасний огляд, збалансований проблем і можливостей. Я думаю, що в ході нашої розмови ми повинні пам'ятати контекст, в якому все це відбувається. Дуже легко сказати, що ви тут не дороблюєте, тут не допрацьовуєте. Все це правда, ніхто не буде цього заперечувати. Але мені здається, що для багатьох інвесторів, які не до кінця знайомі з Україною, треба трошки зрозуміти той контекст, в якому це відбувається, щоб ми подивилися на Україну не через призму останніх 25 років, а останніх 3 років, тому що, як було сказано, що за 30 останні роки було зроблено більше, ніж за 25 з точки зору реформи. Є цьому причина, тому що ми тільки зараз починаємо будувати інституції демократичної держави. Ми не успадкували свої національні установи, у нас не було свого парламенту, свого уряду, судової системи. Ми дістали у спадок радянські інституції. І десовєтизація відбувається зараз, і при цьому треба будувати нові інституції демократичної європейської країни. І тому ми знаходимося у ері трансформації. Багато з тих питань, з якими нам доводиться працювати, і які поборює наш уряд, це питання того певної плати, яку треба заплатити за ці реформи, за цей перехідний період. Ми чули від пані Гонтарьової, як Олена сказала, яка була фіскальна ситуація 3 роки тому. Ми від кризи перейшли тепер до стабілізації. І тепер треба вийти на нову хвилю реформ, щоб ми вийшли на те, що сказав прем'єр-міністр. Ріст, процвітання, нова економіка, нові інституції у новій країні. І мені здається, у нас чудова група людей тут зібралася, яка дозволить нам про це поговорити. Я хотів би почати з вас, пане міністре. Ну, всі хочуть знати, як ідуть реформи МВФ, чи цей процес є невідворотний, коли буде наступний транш, як це все буде відбуватися. І в цьому контексті траєкторії реформ і розвитку інституції. Як ви дивитесь на ці стосунки з МВФ і що можна очікувати на майбутнє? Доброго дня всім. Я хотів би, по-перше, подякувати Томашу і Dragon Capital за організацію чудової цієї конференції і за те, що вони зібрали у вас всіх тут сьогодні для обговорення важливих таких питань, з якими стикається Україна. І я одразу перейду до відповіді на ваше запитання. Так, МВФ – це завжди якби той гравець в Україні, про якого всі думають. Це якби такий національний вид спорту. Всі говорять про МВФ. Якщо є затримка на день, наприклад, то всі кажуть, а що ж там відбувається, що ж там таке? Знову проблема. МВФ, я завжди кажу, що
переговори відбуваються дуже конструктивно. Вони йдуть нелегко, але конструктивно. Важливо бути у програмі і продовжувати реформи. І як воно там буде пізніше на день, раніше на день, це не важливо. Мені здається, всі ті люди, які тут зібралися, це добре розуміють. Ми показуємо колосальний прогрес у роботі з МВФ. Я пам'ятаю, рік тому, тут є навіть у нас колега, журналіст, який підійшов до мене і сказав, я впевнений, що програма МВФ більше не буде, це останній транш. Тому не дивіться на мене такими очима, тому що я вам тоді скажу, хто ви є. І давайте поспоримо, каже, на пляшку шампанського Magnum. Я кажу, давай на дві. Він програв, він ще мені одну не приніс. Але я був тоді впевнений, що ні. У мене були всі підстави вірити, що ми йдемо вперед. І з того часу ми дуже тісно працювали з МВФ. Ми розставили пріоритетності всі найважливіші напрямки для нашої країни. І наступного понеділка зустрічаються директори МВФ, і я думаю, наступного тижня ми отримуємо транш, і це вже буде новим рекордом для України. І це позитивно. Як правило, на таких конференціях люди говорять про багато проблем. Є проблеми в країні. Але сьогодні ви бачили декілька виступаючих, і тут, на цій сцені, зібралися ті люди, які беруться і вирішують проблеми. Ми не боїмося їх, ми знаємо, як їх вирішувати. Починаючи, наприклад, з НАБУ. В 2014 році ніхто не вірив, що НАБУ вдасться створити. Прийняття закону в парламенті вважалося неможливою місією. Чому? Причина вже таке питання. Воно сталося. Це повнофункціонуюча організація тепер. Разом з Борисом, коли ми були в адміністрації, ми вирішували багато проблем. І мені дуже приємно працювати у цій команді, вирішувати проблеми і рухати країну вперед. Дякую. Я хотів би от від цього відштовхнутися, переходячи від макрорівня прямо в окопи, як то кажуть. В цій роботі, якою я займаюся, частково приходиться працювати не тільки з новими інвесторами, а останні декілька місяців, наприклад, це вирішувати проблеми тих інвесторів, які вже працюють в Україні. Тому що якщо їх не вирішити, то нові інвестори просто не прийдуть. І я для себе побачив, що значна частина тих проблем, з якими стикаються інвестори в Україні, стосується правоохоронних органів. Податкова поліція, податкова адміністрація. Якби було агентство, наприклад, на всі види поліцейських, які в нас є, які, то по суті, в нас би все було заповнено. У нас спеціальний якийсь департамент в Міністерстві внутрішніх справ, прокуратурі, є служби безпеки, і всі вони можуть так чи інакше впливати на інвесторів. Зараз є навіть спроба консолідувати всіх їх в одну фінансову службу розслідувань. Може, ви нам про це скажете? Це моя улюблена тема. Я намагався роками, насправді, вирішити цю проблему. Тому що коли балакаєш з інвесторами, з тими людьми, які займаються просто бізнесом в Україні, то завжди це тема номер один, проблема номер один. І, звичайно, її треба було вирішувати декілька разів. Пробували, але воно все заходить в такий тривалий процес обговорення, наприклад, що втратить держава, якщо ту установу прибрати, чи іншу, як це буде все жахливо. Для мене абсолютно зрозуміло. І в мене перевага в тому, що я більшість свого часу провів за кордоном. Кожен раз, коли я приїжджаю, я
потім їду. І весь час в мене відбувається таке перефокусування своєї уваги якби з західного досвіду на наш український. І зразу помічаєш, що не так. І кожен раз, коли приїжджаєш, мені очевидно, що це просто старий спадок. Немає ніякого резону це мати. Тобто замість того, щоб просто марнувати час на слова, треба просто зробити один рішучий крок, все це прибрати і створити якби на західний зразок інституції, яка буде займатися фінансовими розслідуваннями. Я міністр фінансів, вона має бути під моїм міністерством. І це консолідує, коли я не був міністром фінансів, я теж думав, що це має бути в Мінфіні, тому що завдання цієї організації буде полягати у консолідації всіх тих функцій, які зараз належать різним установам. По-перше, треба навпаки, треба прибрати ті надлишкові функції, які там є, а потім залишити тільки ті, які потрібні, і вже їх консолідувати у одну організацію. І ця організація, так, вона буде правоохоронною, але працювати вона буде не з автоматами чи наручниками, а більш монолітною. Ми зараз про це почали з цим працювати. І перший крок буде дуже рішучий. Чесно кажучи, парламенту він не сподобався, коли ми просто анулювали податкову поліцію. Немає вже податкової поліції. Величезні проблеми в Україні, але при цьому доходи почали збільшуватись, дохідна частина. І ніхто не знає, що з цим робити. Коли опоненти можуть так зрозуміти, як це так, що ми голова податкової зараз заарештований, прибрали податкову поліцію, а доходи ростуть. Вони статистично вони не можуть зрозуміти. Для мене абсолютно логічно. Наступний крок – це створити такий підрозділ, про який я казав, і прем'єр-міністр сказав, що це пріоритет, і президент підтримує. Тобто це дуже такий рішучий крок, і ви побачите справжню відмінність. І я так бачу собі реформи в Україні, тому що якщо рухатися крок за кроком, намагатися не робити помилок, якщо ми намагаємося не робити помилок, то це такий, знаєте, шлях на цвинтар. Там точно ніяких помилок уже не буде. Але для того, щоб рухатися вперед, треба йти рішуче, треба розуміти, що таке наш спадок, що з того спадку нам не підходить. Дуже дякую. Я так розумію, що ця нова організація буде тісно працювати з Національним агентством по боротьбі з корупцією, яку очолює пан Ситник. Я просто хотів якраз завершити цю тему. Це дуже важливий напрямок. Оцей спадок цього апарату держави в держави був до певної мері зламаний. І в нас є це вперше ця інституція, яка відповідає за боротьбу з корупцією в державних органах. Повідайте трохи про ваш інститут, інституція, як вона працює, і як ви бачите подальшого розвитку, яким чином вона може допомогти інвесторам? Добрий день, шановні учасники конференції. Декілька слів скажу, хто я, яку структуру представляю. Мене звати Артем Ситник, мені випала честь очолити Національне антикорупційне бюро України. Це перший правоохоронний орган в історії незалежної України, який був, як вже було сказано, не перейшов у спадок від радянських часів, а дійсно був створений з нуля, було прийнято відповідне законодавство, і так вийшло, що я намагаюся його імплементувати. Тобто створювати цей орган і проводити розслідування, які відносяться до компетенції Національного антикорупційного бюро України. Якщо буквально цитувати закон, то національне завдання нашого агентства – це подолання корупції в вищих ешелонах влади. Але це дуже таке вузьке завдання, ми намагаємося це завдання виконати, але ми бачимо, що корупція – це те, що безпосередньо загрожує інвестиційному клімату в державі. І інвестор, в мене дуже багато було зустрічей з різними інвесторами, які зараз діють на території України і сумніваються, чи
кидати їм Україну чи залишатися на Україні. І є інвестори, які могли б теоретично інвестувати кошти, але переживають якийсь стан боротьби з корупцією в Україні, чи зможе держава захистити їх права. Так я хочу сказати, що наша інституція якраз стратегічним завданням, я принаймні, як директор антикорупційного бюро, вважаю саме захист законних прав, інтересів інвесторів, які здійснюють свою діяльність в Україні. Тому що ті розслідування, які ми вже провели, для мене показали дві такі очевидні речі. Перше, у нас дуже великий простір для інвестицій. Ми провели розслідування по багатьом державним великим підприємствам. Це і Одеський припортовий завод, це об'єднана компанія гірнича, це Запорізький титано-магнієвий комбінат, це Запоріжжяобленерго і ряд інших обленерг. Це державна зернова продовольча компанія і ряд інших. Ми встановили, сума збитків, яка зараз встановлена за наслідками наших розслідувань, складає 82 мільярди гривень. Тобто це колосальні ресурси, які вимиваються з держави саме через непрозорі корупційні схеми з державних підприємств. І це якраз ті можливості, які можна було б запропонувати тим інвесторам, які могли прийти в Україну. І друге, що ми побачили, це неймовірний поки що тиск на бізнес, на інвесторів з боку державних контролюючих органів. От буквально вчора вночі ми затримали двох співробітників Служби безпеки України, які в назві посад яких написано «Захист економіки». Але вони вимагали від бізнесмена хабар в сумі 50 тисяч доларів, це Вінницький регіон. І формулювання вимоги «просто ми тебе трогати не будемо». Не просто не за те, що там бізнесмен щось порушив, допустив якісь порушення закону, і відповідно там можливі якісь санкції до нього застосувати, а він не хоче і за це там передає грошову нагороду. Ні, просто ми те трогати не будемо. І формується вимога, що ти зараз платиш нам, і відповідно в подальшому кожен місяць там, ну як зараз таке є сленг, обілечуємо, ми тебе обілечуємо. Тому, фактично, ці дії, вони прямо протирічать тим завданням, які прописані, скажімо так, в положенні про цей підрозділ, де працювали працівники Служби безпеки України. Також ми бачимо, що фіскальна служба ще не до кінця, в принципі, прилаштувалась. Ми дуже багато говоримо про те, що потрібно зменшувати тиск на бізнес, але ми бачимо, що тиск цей поки що достатньо не зменшений, але ми в цьому напрямку також працюємо. Можливо, ви знаєте про наші останні справи, саме які стосувалися фіскальної служби. Тому зараз, якщо підсумовуючи так свій короткий виступ, хотів би сказати, що кожен інвестор, чи то внутрішній, чи то зовнішній, він буде почути в нашому агентстві, якщо законні права чи інтереси інвестора будуть порушені, ми в силу своєї компетенції, а зазвичай великий інвестор має проблеми саме з великими топовими чиновниками, це якраз наша підслідність, наша компетенція. Ми кожного інвестора почуємо і кожного інвестора захистимо, тому що фактично ми зараз розчищаємо, от я приведу простий приклад, можливо, чули про справу відносно народного депутата Онищенка. Там, в принципі, це розслідування вже закінчено. Що ми там побачили? Що за 3 роки експлуатації свердловин газових, коли там існувала корупційна схема, державне підприємство «Укргазвидобування» отримало дохід 25 мільйонів гривень. Зараз ми провели арешти, але не тільки провели арешти, а ліквідували саму схему. Через позовне провадження ми ліквідували спільні діяльності, тобто так звану корупційну схему ліквідували через суд, і фактично зараз прибуток йде напряму до «Укргазвидобування». Так за 4 місяці після ліквідації цієї схеми прибуток склав 162 мільйона гривень. Ну, тобто цифри дуже яскраво показують, який колосальний збиток наносить державі саме ця корупційна схема, і яке широке поле можливе бути розчищене для інвестора. Але ми розуміємо, що як ми просто його розчистимо і не запропонуємо це інвесторам, то фактично є дуже великий ризик того, що ті схеми знову ж таки повернуться туди, в те розчищене поле. Тому ми від себе заявляємо, що ми проводили розслідування, ми фактично зайшли на кожне державне підприємство. Нас часто звинувачують, що ми зриваємо як приватизацію, там, хоча приватизацію зриваються саме корупційні схеми, а не дії по ліквідації корупційних схем. Тому ми бачимо, що і титанова галузь, і Одеський припортовий завод – це якраз ті об'єкти, це ті галузі, де можливо було б зацікавленість певних інвесторів. От. І ми це поле розчищаємо саме для них.
і, знову ж таки, після можливого приходу готові їх вислухати і у законний спосіб захистити їх права та інтереси. Щиро вам дякую. So, I mean, you see that there is this desire and ви бачите, що це бажання може дійсно привести до конкретних кроків, якщо є бажання це зробити. І я тому бажаю вам всього найкращого у вашій роботі. Але боротьба з корупцією, звичайно, не обмежується ув'язненням. Я вже говорив про те, що треба створити нові інституції, за яких буде будуватися правильна демократія. І, звичайно, частина цього завдання це була дерегуляція, почалася ще Авраса Абрамавичуса, коли він був міністром економіки, воно і зараз продовжується цим урядом. Макс Нефьодов, я так знаю, дуже багато працював в сфері дерегулювання і було скасовано сотні регуляторних актів. Що ще можна зробити для того, щоб підвищити прозорість роботи уряду і покращити бізнес-середовище з інституційної точки зору? Дуже дякую, Деніел, за це запитання. По суті, ми з НАБУ, по суті, стукаємо всі двері у боротьбі з корупцією. Тобто вони шукають тих, хто хоче обдурити платників податків, а ми хочемо взагалі прибрати всі бар'єри, всі двері, які закриваються по суб'єктивному рішенню якогось там чиновника. Я можу просто привести приклад у секторі державних закупівель. Лише недавно нова наша система закупівель прозоро вийшла на заощадження в 10 мільярдів гривень закритих контрактів. Це все є кошти наших платників податків, які були, можна сказати, використані скоростю. Воно занадто приближене, але хай вже так буде. Ці кошти можна повторно використати або зменшити податки, або побудувати більше лікарень і доріг. Я вже кажу, що тільки ця одна реформа може дати на 5% більше росту ВВП. Багато саботажу, багато опору, але ми бачимо кожен місяць зростання. Я думаю, що кожен інвестор пишався такими показниками. Ми ж те ж саме робимо також у сфері продажу державної власності. Багато людей думають, що єдине, що може продати держава, це ці приватизовані 3500 підприємств, які зараз ще в державній власності. Крім бізнесу, держава є власником більше, ніж 14 мільярдів доларів номінальної вартості, 83 активів банків, які були ліквідовані, ніхто не знає, яка саме це сума, але це мільярди у власності держави. Є дуже багато надлишкових активів державних підприємств, починаючи з нерухомості до автомобілів, до металолому і чого завгодно. І є речі, які можна здавати в оренду ефективно, прозоро, і на цьому заощаджувати мільярди бюджетних коштів. Ця система починає працювати з лютого, тепер вона стала обов'язковою для фонду гарантування вкладів, і тепер ми можемо вийти на 19% підвищення вартості активів, які продаються. Знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте об'єми активів, які можуть пропонуватися інвесторам, це становить відтак не тільки інвестиційну можливість для вас, тому що там великий дуже спектр, починаючи від нерухомості, обладнання до щось там більшого, наприклад, портфелів кредитів, кредитних портфелів банків, але це дозволяє громадянам
заощадити ті кошти, які тратить держава. Ми також змогли досягнути успіху у корпоративному управлінні державними підприємствами. Минулого року був прийнятий новий закон про корпоративне управління. Минулого тижня було прийнято вторинне законодавство, які дозволяють створити незалежну наглядову раду для найбільших державних підприємств. 15 з них повинні отримати незалежні ради, наглядові ради відповідно до меморандуму МВФ. Я думаю, що ми якраз складаємося в цей графік. Це означає просто те, що важелі управління будуть приходити від політиків, які дуже часто мають свої шкурні інтереси, які не завжди мають відповідну кваліфікацію, до керівних органів, які будуть складатися з топ-менеджерів і членів наглядової ради, які будуть відбиратися через прозору процедуру, через номінаційну комісію, де будуть засідати члени міжнародних фінансових організацій серед учасників відбіркових комісій. В нас десь більше 500 різних актів ще з радянських часів, які були скасовані. Ми прийняли закон про державний контроль, який вводить інспекції, які працюють не по ідеї, що там той чи інший правоохоронний офіцер правоохоронних органів хоче перевірити те чи інше підприємство, просто бо йому так хочеться, а мати за основу критерії ризику, які мають бути публічними на сайті, і загальна сума інспекцій буде зменшена на приблизно 20%. Звичайно, ми хочемо зробити ще більше. Кабмін прийняв новий закон про Doing Business. Я думаю, за наступні 3-4 місяці він буде прийнятий парламентом. Ми дуже тісно працюємо з бізнес-асоціаціями. Дуже дякую Денілу за його підтримку в цій справі. Ми побачили дуже, почули цікаві пропозиції. Там це така товстий закон, який охоплює всі сфери, починаючи з банкрутства, де Україна в рейтингу найгірша, одна з найгірших, де треба чекати 3 роки, поки взагалі щось отримаєш як інвестор, там дозвіл на будівництво, на підключення до електромережі, реєстрація, все інше. Зараз Україна 80-те місце в рейтингу Doing Business. Після прийняття закону ми сподіваємося, що ми зможемо зразу перестрибнути на 40-ту позицію. Це дуже динамічний рух буде, і всі, хто займаються бізнесом чи хоче ним займатися, зможуть це відчути. Ще більш важливо, що в деяких сферах, які надзвичайно важливі для інвесторів, ми деколи можемо і прицілитися на топ-10 з точки зору запуску і створення нових бізнесів. Але ми не повинні забувати і про інші теми, які були обговорені попередніми експертами. Я не хочу повторювати, але, звичайно, важелі контролю Національного банку, щоб було менше проблем з репатріацією дивідендів, обов'язкова реєстрація інвестицій була скасована і так далі, і так далі. Але останнє, далеко не менш важливе, це зона вільних торгівель. Угода з Канадою була ратифікована на цьому тижні. Це велике досягнення, і ми зараз чекаємо підписання президентом Порошенком і генерал-губернатором Канади. Зона вільної торгівлі з ЄС набула чинності, і вона є дуже логічна з точки зору бізнес-стратегії. Якщо навіть не віриш в місцевий ринок, якщо ти не віриш в те, що місцеві споживачі можуть дійсно бути тією базою, на яку можна буде опертися, все рівно тут можна будувати
базу для заводів, на які будуть орієнтовані на Європу, які будуть покладатися на українську робочу силу, розробляти, розвивати інфраструктуру і на кордонах з ЄС, і отримати при цьому привілегії через зону вільної торгівлі і відповідні регуляторні акти, які будуть підписані на цього року. І це можна буде зразу вивозити з України на свої вітчизняні ринки. І багато з тих, які починають працювати в Україні, вони цю стратегію використовують, і ми цього будемо бачити більше. І в узагальнення, я не хочу вдавати, що все прямо так прекрасно і чудово. І, напевне, найбільші реформи не мають політичного консенсусу, але при цьому ми не боїмося не побачити результатів і поліпшень в багатьох сферах. Окрім дерегуляції, окрім державних закупівель, крім всіх галузей, які відкриті для інвесторів, ми маємо також подякувати панові Данилюку, тому що кожна зустріч з інвесторами – це завжди питання фінансів. Та, ми передамо слово. Ви отримаєте, так, можливість. А може не бути можливості це обговорити далі, тому що дуже дивовижно, але це дуже добре. Дякуємо йому за його зусилля. Дякуємо, Максиме. Пані Ольга Трофімцева. Одна з найбільш актуальних реформ і найбільш таких реформ, яка створює найбільше суперечок, це реформа землі. Що це означає в контексті? Що це означає для інвесторів? Тому що багато кого це дуже спантеличує. Тому що коли зніметься мораторій, раптом з'явиться ринок землі. Це ж не так просто. І ми ще не всі питання власності вирішили для фермерів. Реєстрація кадастру, землі, тощо, тощо. Що відбувається зараз в земельній реформі? І чого ми можемо очікувати зараз? Як це вплине на інвесторів? Дякую за запитання. Перш за все, я дуже вдячна за можливість бути тут, додати такої гендерної різноманітності до цієї сесії. По вашому питанню. У вас 5 хвилин. Ну, оскільки ви вже запитали мене про земельну реформу, ви вже казали, що земельна реформа триває в Україні вже 25 років. І це вже така ознака. Ознака, перш за все, наскільки складно все це, наскільки політизована ця тема, наскільки вразлива взагалі є ця тема для України. І можна навіть цього року, ще тільки початок року, і вже у ЗМІ триває широка дискусія щодо кроків уряду, спрямованих на реальну земельну реформу. Що мається на увазі під реальною земельною реформою? Я маю на увазі, що ми, як міністерство, вважаємо за необхідне. Звичайно, формування цивілізованого ринку землі в Україні. Це точно. Але ми не настільки наївні, щоб вірити, що ми зможемо це зробити за одну ніч. Це перше. Друге, те, що ми справді вважаємо, що земельна реформа, як я вже казала, є дуже вразливим питанням. І є високо в списку пріоритетах політичної дискусії, має бути системною і покроковою, поступовою. Тому ми, як міністерство і як уряд загалом, пропонуємо, зокрема, законопроект відповідний по обігу торговельної землі, по тому, що стосується державних земель, зробити пілотний проект. Ви знаєте, що загалом в Україні
присутнє приблизно 10 мільйонів гектарів землі в державній власності. Досі. Це теж такий радянський пережиток. Почати з цього. І якось започаткувати рух, почати рух цього, обіг цього ринку землі, подивитися, як це все працюватиме з усілякого роду обмеженнями, тому що наразі я чую купу популістичних голосів, які кажуть, коли йдеться про земельну реформу, вони кажуть, зрада, зрада, ви продаєте нашу неньку, а ми намагаємося чітко донести, що чіткі обмеження будуть встановлені на цей обіг. Перш за все, щодо земельних ділянок. По-друге, вибачте, вже іноземні інвестори нас. Тобто це буде лише для українців і для фізичних осіб, так? Так. А для агрохолдингів, який це вплив матиме? Чесно кажучи, ми би не хотіли починати земельну реформу з земельних банків 40 мільйонів гектарів. От чому ми хотіли би... Так, але угоди про оренду землі існуючі будуть гарантовані, будуть забезпечені. Ну, знову таки, починаємо з державної землі, подивимося, як це все спрацює. А після цього можемо вже говорити про всі інші земельні ділянки. До речі, спершу ми маємо почати принаймні з цього невеликого кроку щодо державних ділянок, тому що інакше ми не зможемо, як би це сформулювати, не зможемо оцінити загалом впливи. Ну, тобто випустити певний обсяг землі для того, щоб створити стабільний ринок. Ми розуміємо, в принципі, і щоб розуміти, які показники будуть і орієнтири. Ну, наразі нам комфортна ситуація, яка існує на ринку землі. Нам комфортно в ситуації оренди землі. Оренда землі на 10-15 років, на середню строкову перспективу. А далі ми зможемо якось так почати вводити нові елементи. Тобто на статус-кво нас влаштовує. З іншого боку, ми бачимо, що коли вся ситуація є складною з земельними ділянками, власність приватних осіб, 70% з яких є пенсіонерами, і вони передавалися в спадок тощо, і ми навіть не знаємо, кому вони врешті-решт належать. Це вже створює нестабільність ситуації, тобто ми маємо рухатися. Я так розумію, що буде три законопроекти, які будуть запропоновані. Один по ринку землі, один по консолідації, щоб були такі відповідні смуги. І третє – це фінансування фермерів, я так розумію. Так, це правда. Ви правильно вказали, що інший напрямок – роботи на ринку землі. Це кадастрова робота та реєстрація землі. Так, ми маємо закінчити реєстрацію землі, земельних ділянок і розуміти, скільки в нас насправді сільськогосподарських земель в Україні. Тому що наразі статистика дуже протирічлива. Перед нами дуже багато роботи, але позиція чітка, що ми маємо рухатися вперед. Я так думаю, що прем'єр-міністр по цьому теж висловив позицію, і міністр, що ми маємо рухатися далі по цих трьох сферах. Створення землі, ціни на землю, врахування питань, упорядкування питань
консолідації землі, щоб бізнес міг діяти, і створення сектору ЗМІ, який би функціонував і добре фінансувався. Тобто 10-мільярдний дефіцит обігових коштів в цій сфері. Ось чому нам потрібно створити такий початковий ринок для того, щоб зосередитися на ЗМІ, на малих та середніх підприємствах. Це створить можливості для малих та середніх підприємств, які вже працюють на землі, і дасть їм можливість отримати державну підтримку. Наразі ми бачимо потребу в стабільності, чіткості і передбачуваності на ринку. І це труднощі, які стоять перед всією українською економікою в усіх її галузях. Цього хоче бізнес. І, власне, цього хоче країна. Пан Борис Ложкін, ви відвідували весь світ як секретар Національної інвестиційної ради, а до цього як керівник президентської адміністрації. Тобто ви це бачите з рівня 10 тисяч метрів над землею. Що це означає бути представником Національної інвестиційної ради? Як створити стабільність, упевненість, що зробити, щоб інвестори були щасливі і задоволені? Дякую. Перш за все, хотілося б подякувати Томашу і Dragon Capital за запрошення на цю конференцію. Надзвичайно важливо, дуже багато інвесторів приїздить до Києва, щоб почути від нас, яким буде майбутнє української економіки. І великі інвестори, перш за все, піднімають питання відсутності проєктів. Браку проєктів. Коли ми починаємо зосереджувати увагу на інвестиціях, на інвестиційному кліматі, я бачу, що ми не маємо достатньо цікавості у великих проєктах. Відповідна рада підтримує великі іноземні інвестиції, понад 100-200-500 мільйонів доларів. Якщо хочете інвестувати в Україну 10 мільярдів доларів, то це неможливо, тому що немає проєктів. І одна з цілей уряду, і ми це обговорювали з прем'єр-міністром Гройсманом, і це обстоюють міністерства, приватні компанії, приватний сектор, це проєкти. Проекти, які важливі Україні, які дадуть прибуткові іноземні інвестиції, які є підйомними. Наразі ситуація змінюється на краще. Тобто наразі відсутність проєктів – це номер один проблема. Друге питання, яке відштовхує інвесторів – це приватизація. Тобто ми маємо прискорити, посилити цей процес і співпрацювати з урядом над тим, щоб прискорити цей процес в парламенті. Цього року ми нарешті видамо список стратегічних компаній, а решта компаній має бути продана. Я думаю, десь 80-90% державних компаній. Я думаю, що також дуже велику вагу має антикорупційна реформа, тому що держава не є найкращим управлінцем, найкращим керівником. І я думаю, що дуже багато державних компаній, власне, після продажу можуть від цього отримати переваги. Далі, земельний ринок. Я думаю, що це теж надзвичайно важлива реформа, яка здійснюється цього року і наступного року. І, власне, ринок землі є надзвичайно важливим. Якщо буде вільний ринок землі, вільний обіг землі, зростання прямих іноземних інвестицій підвищиться в кілька разів. Я думаю, що ці три питання – відсутність проєктів, приватизація і земельна реформа – є найбільш важливими наразі для великих інвесторів. Дуже слушні моменти, коли ми говорили з групою катарських інвесторів. Вони приїхали з відповідного фонду, South Investment Fund, і вони питали про проєкти. Ми відшукали досить багато їх, але вони не готові були до прайм-тайму.
І найбільша наша проблема – там порти, мости, залізниці. Вони вимагають великих компаній для того, щоб вони могли прийти і зробити принаймні техніко-економічне обґрунтування. То ви підняли насправді дуже важливе питання. І останнє слово я хотів би передати міністру, який хотів би дати кілька коментарів про приватизацію. Обіцяйте мені, що ви коротко скажете, і решту часу відведемо на запитання і відповіді від аудиторії. Так, і ті, хто нещодавно прийшли, вони не знають правил політики. Коли вам ставлять питання, просто кажіть те, що ви маєте сказати. Але я, звичайно, скажу і про приватизацію теж. Але оскільки в мене не буде можливості висловитися вже після цього, я хотів би коротко підсумувати, якось так дати кілька слів про міркувань своїх, про те, що сказав щойно пан Борис. Ті, хто працював в інвестиційному світі, їм легко зрозуміти. Це проблема про відсутність проєктів. Україна має величезні можливості, але якщо ви приїжджаєте і дивитеся, і розумієте, що не так вже багато готових можливостей. І це або активи, які можна, наприклад, продати або купити відповідно. Може бути регуляційна якась проблема, наприклад, енергоефективність, я думаю. Це надзвичайно велика можливість для інвестицій, але для цього нам потрібно закінчити реформування законодавчої бази, для того, щоб ми могли структурувати проєкти під вас. Те саме з ринком землі. Коли ми запускаємо реформу ринку землі, вона має давати можливості для інвестування. Тобто ми намагаємося думати так, як ви. Ми хочемо створити нашими регуляторними нормами, я повернуся до приватизації, ми хочемо створити інвестиційні можливості, інакше немає сенсу, не буде мати сенсу те, що ми робитимемо. Тобто якщо ми щось прореформуємо, але при цьому це не створюватиме інвестиційних можливостей, ми не побачимо результатів. Наразі ми найбільше думаємо про приватизацію. Як колишній інвестор, я набагато більш впевнений в інвестуванні в країну, в якій я впевнений, ніж в активи, передаючи це на приватних партнерів. Я знаю, що держава створює регуляторні норми, вона вірить в державний сектор, який може керувати компаніями, вони не перешкоджають середовищу конкурентному, але якщо ці компанії приходять в ту ж сферу, що і ваш бізнес, у вас не буде переваги. Питання приватизації потрібно вирішувати. Не лише говорити про проблеми, але й пропонувати вирішення. Як міністр фінансів я не лише отримую гроші в бюджет, я не отримую грошей від приватизації в бюджет, які я мав би отримувати, але я також отримую менше податків, тому що якщо компанії будуть краще управлятися, будуть створюватися нові робочі місця і будуть платитися податки, надходитимуть кошти до бюджету. Тобто в різних установах, в різних ініціативах ми координуємо наші зусилля, але крок номер один – це те, що фонд держмайна – це вузьке місце і залишатиметься вузьким місцем, перешкодою. Це організація, яка має чи то законодавчим шляхом, чи то через істотну реформу змінитися. У 2005 році я вперше приєднався до уряду, і я відповідав за приватизацію Криворожсталі. І тоді це був аукціон. Скільки людей потрібно, щоб провести аукціон? Ну, не так вже багато. Так і має вестися приватизація. Є актив, запропонуйте його і продайте. І далі нехай конкуренція вирішує ціну. Не потрібно занадто зарегульовувати це питання. І нарешті про
затримки з досягненням прогресу. Що ми робимо? Ми відходимо від ситуації, коли ми продаємо одну компанію всієї, якусь таку всієї, важливо для всієї країни. І, наприклад, ми продаємо Одеський припортовий завод, і вся країна спостерігає, чи можемо ми її продати, чи ні. Ні, має бути 10-15 країн, які мають приватизуватися одночасно. Точно. Інвестори, які присутні тут, згадували 4 трильйони, да? Я не знаю, скільки з вас зацікавлені в Одеському припортовому заводі. Але якби ми запропонували 20 компаній, то щось би вас, напевно, зацікавило. Ну, проблема в тому, що там 200 мільйонів доларів боргу. І країна не має чекати, поки ця проблема буде вирішена. У нас є інші активи, які знаходяться в неправильному управлінні наразі. Ще кілька речей. Узагальнення про те, що має зробити уряд. Коли я починаю говорити про МВФ, про програму МВФ, чому ніхто не вірить в те, що ми можемо її продовжувати? Для нас, для цього уряду, нам довелося працювати з найбільш непопулярними реформами за роки і роки української незалежності, української історії. Коли ми говорили про мораторій на землю, велика проблема, приватизація, велика реформа, пенсії теж дуже складне питання, газовий ринок і відповідна реформа теж складне питання. За останні місяці, ну просто подумайте, що ми робили. Прем'єр-міністр це казав, і я хочу це повторити. Вибачте, тарифи. Їх підйом до ринкового рівня. Непопулярний захід, але ми це зробили. Приватбанк. У них були проблеми, здається, в 2005 році, але не такі вже великі, не настільки високі. І це теж величезний крок, який ми зробили разом з Нацбанком. Недооцінюйте, наскільки це було складно. Але ми зробили це. Пенсійна і земельна реформи будуть наступними кроками, але я дуже впевнений в тому, що це ми зможемо зробити, тому що, перш за все, це важливо для нас, для країни, а далі для МВФ і наших кредиторів. Але, перш за все, важливо для вас. Електронні декларації. Люди про це не говорили з 2005 року. Але ми це зробили. Ми розробили це минулого року. І це надзвичайно революційний крок. І з моєї сфери, я думаю, що ви це зрозумієте навіть краще за мене, що те, що ми намагаємося зараз зробити, власне, корупція, надзвичайно велика проблема. Загалом у нас є одна велика проблема, яка для нас всіх, ми всі маємо її вирішувати. Ми маємо поліпшити бізнес-середовище, зробити його справедливим і привабливим, але перш за все справедливим. Справедливі можливості для всіх. А з корупцією хто отримує переваги? Ті, хто користуються корупцією для того, щоб отримати якісь переваги для себе, для свого бізнесу. Що робить таке конкурентне середовище спотвореним? Яка основна мета? Упевнитися, що люди... Всі люди платили податки, люди, бізнеси, всі абсолютно. І не зловживали системою. Для цього нам потрібна високоефективна сфера. Для вас і для ваших клієнтів ви отримаєте рівні інвестиційні можливості. І коли ринок справедливий, людям це подобається. Те ж саме стосується приватизації. Ми приватизуємо... Уряд регулює, програма «Максимум», уряд регулює, а ви ведете бізнес. Це найкращий спосіб для нас будувати економіку. І податкова система теж має бути справедливою і прозорою, тому що наразі ми працюємо дуже активно, і ви побачите результати цього в найближчому майбутньому. Дякую, пане міністр.
бачимо, що це дуже близько до того, що казав прем'єр-міністр сьогодні зранку, що процес дуже важливий, прогрес важливий, і уряд буде дивитися на нову систему приватизації для того, щоб знову запустити цей процес. У нас майже збіг час, але давайте кілька питань все-таки візьмемо з залу. Ми зможемо їх разом висвітлити і, можливо, спільні якісь коментарі загальні отримати. От дивіться позаду, там є запитання. І я хотіла би запитати пана Бориса Ложкіна про Україну, про те, що Україна відходить від сировинної економіки до технологічних продуктів, до доданої вартості, вироблення доданої вартості. Що робиться в цьому? Які нові заводи було побудовано, нові проекти запущено? Що було зроблено в цій сфері? Дякую. А, і у мене ще одне. Це було одне питання. Наступне питання. Хтось іще, можливо, має питання? Хтось тут, будь ласка. Пан. Дякую. Любомир Павлюк, Ukrainian Week. У нас виникають технічні проблеми з ринком землі. З іншого боку, у нас це означає, що це займе роки, власне, реформування цих земельних відносин. З іншого боку, у нас будуть подвійні вибори в 2019 році. І тут питання, чи уряд готовий вести реформи через вибори? Поруч із оператором, якщо можна, запитання у пана. Ендрю Матіні, Goldman Sachs, запитання до пана Данилюка. Коли можна очікувати законодавство щодо пенсійної реформи і земельної реформи? Нові закони, коли можна очікувати? Перш за все, минулого року ми провели кілька успішних проєктів Джакура, Ямазакі, два нових заводи в Західній Україні. Виробництво компонентів для автомобільної промисловості, далі проєкт нової меблевої фабрики в Житомирі і інвестиції Леоніда Юрушева, здається, 100 мільйонів євро, український бізнесмен. І ми бачимо, що нові заводи також планується до будівництва. Але я хотів би сказати, що у нас не все одно недостатньо проєктів. В сільському господарстві ми продаємо товари, але ми не можемо побудувати заводи, наприклад, для виробництва харчових продуктів. Далі, по інфраструктурі. У нас багато проєктів, робота в інфраструктурі дуже потрібна. Cargill, банк інвестували минулого року, вже відкрилося, вони продовжують інвестувати. Metal оголосив інвестиції лише на цей рік, 400 мільйонів євро чи доларів, не пам'ятаю точно. В діяльність ArcelorMittal в Кривому Розі. Тобто проекти є, але я думаю, що нам потрібно збільшити їхню кількість, зокрема в сільському господарстві, у виробництві харчових продуктів, машинобудуванні. Ми говорили про проєкт, можливий, з General Electric, теж по українській інфраструктурі, по залізниці, локомотиви і щось іще. І також у
сфері енергетики багато проєктів, які будуть, я думаю, оголошені за наступні 3-5 місяців. Інвестори з Азії, з країн Перської затоки, з США, з європейських країн, і ми сподіваємося на більші успіхи в 2017-2018 роках. Зокрема, з будівництвом заводів теж. Дякую. Пане міністр, решта два питання були політичними, тому я дам вам слово для відповіді. Для відплати – ні, для доданої вартості. Перш за все, я хотів би здиференціювати дві речі. Одна позитивна новина і одна ще більш позитивна. Цього року ми запускаємо середньотермінове бюджетування, бюджетне планування. І всі наші рішення будуть ґрунтуватися на стратегії. Стратегії реформ, запланованих на наступні 3-4 роки. Тобто у нас буде система планування. Це має зробити бюджет більш ефективним. Тепер. Це не стосується наших особистих життів. Якщо я намагаю для себе побудувати якийсь план середньостроковий, дивлячись на виборчий цикл, я б взагалі нічого не робив. 2020 рік, здається. Тобто моя відповідь така. Цей уряд відданий ідеї реальних змін. Політичний цикл не має значення. Я думаю, що проблема накопичувалась багато-багато років. Уряди, попередні уряди занадто багато уваги приділяли виборчим циклам. В результаті реформи не йшли так, як мали би йти в належний час. І багато хто з них все одно втратив свої посади і свій статус, незалежно від цього. Тобто я вважаю, що уряд буде вести земельну реформу, пенсійну реформу, пропонуватиме її парламенту, захищатиме їх в парламенті. І я думаю, що я впевнений, що парламент їх прийме, тому що ми, по-перше, пропонуватимемо правильні вирішення цих питань, нам не буде соромно за це дасть переваги громадянам, і у них не буде іншого вибору. Їм потрібно буде підтримувати коаліційний уряд. Далі, по пенсії і пенсіонерах. Пенсійна реформа буде подана в парламент в квітні. Я знаю, що ви не пенсіонер, але все одно, звичайно ж, цікаве питання. Сподіваємося, що буде затверджена до кінця квітня, найпізніше в травні. Але ми плануємо все завершити до кінця квітня. І зараз ми дуже тісно працюємо із Міністерством соціальних питань, зі Світовим банком. ЗМВФ для того, щоб сформувати таку систему, яка дозволить громадянам мати стійку пенсійну систему на багато років вперед. Дякую. Дякую. Я хотів би подякувати всім доповідачам. Дякуємо вам за те, що слухали нас. Якби я сидів в кріслі інвестора, я побачив би країну, яка має перед собою багато викликів, яка бореться з інституційними реформами, але вона бореться з цим, їй важко, власне, через відсутність інституційної спроможності. Ті люди, яких ви бачите, які високопосадовцями в уряді, якщо подивитися нижче піти в міністерства, там це дуже складно. Ми маємо зрозуміти, як діє уряд. В той же час іде боротьба із інтересами, з лобійськими групами, з інвестиційними, власне, групами, які є так званою глибинною державою. Я тут уже 25 років, і вперше за останні 25 років, власне, фактично всі уряди до цього слідували одній тій же політиці. Вони будували політики на ініціативах попередніх урядів. Кожного разу, коли приходив новий прем'єр-міністр, все починалося з чистого аркуша.
не було якоїсь чіткої політичної функції. Тобто зараз ми в процесі будування нової заможної європейської країни, просто це дуже складно. Траєкторія правильна, в правильному напрямку, і оце я би виніс із цієї сесії. Дякую за увагу.